9-річна харків'янка Настя змішує фарби для малюнка на Великдень. На початку березня вона з батьками переїхала у Полтаву. І змажу руки краскою, буду рисувати відпечатки, буду відпечатувати їх. И на них буду рисовать какие-то яички там или цветочки. Я вот смешала более темнофиолетовый цвет с голубым, чтобы получился вот такой вот красивенький цветик. Для Насті та інших дітей, які переїхали через війну, в одному з арт-центрів Полтави влаштовують безплатні мистецькі уроки. Тричі на тиждень на заняття з образотворчого мистецтва приходить 12-річна Даша та 8-річна Оля із Харкова. Я приїхала з сестрою та своїми батьками. Це люди з обручем, зайчик, я та моя сестра. Зараз мені залишається розкрасити ці пасочки, яйця, і рисунок буде готов. Я полюбляю малювати квіти, природу, але я малюю і портрети. У нас тематика намалювати щось пасхальне. Я малюю церкву та бисанку. В арт-центрі такі заняття влаштовують майже місяць. Їх відвідує понад 160 дітей, каже організатор Ярослав Триновський. На сьогоднішній день ми вже маємо 8 напрямків, за якими навчаються діточки. Це і образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво, акторський та музичний розвиток, музикування, спів, англійська мова, ораторське мистецтво. І ми запускаємо ще класи з програмування. За словами Ярослава Триновського, кожен урок триває 1,5 години. Дітей розділяють на групи до 15 учасників. Мені подобалось більше всього на музичній акторській. На 3-му місці у мене рухомка, на 2-му – малювання. Я приїхала з батьками, а тут у нас живе бабушка. Бабушка и дедушка. Я просто люблю рисовать. Я еще хотела давно начать рисовать, ходить в художественную школу. Я нарисовала снимать яйца, картину в виде окна, шарики, которые будут раскрашены, и эту саму Пасху. Викладають в арт-центрі на волонтерських засадах професійні педагоги. Серед них художниця Анна Сінельник. Різняться заняття лише, мабуть, подачею матеріалу. Тобто для менших ми готуємо більш цікаві заняття, там, де вони задіяні весь час. Старшими дітьми ми намагаємося давати їм більш різнобічний такий матеріал. Тобто у нас не заняття може бути там малювання тварин, флори, фауни, наступне заняття малюємо супергероїв. Такі заняття в арт-центрі розпочали наприкінці березня. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.